Вітри. Види вітрів. Утворення вітру. Хоча повітря невидиме для ока, ми завжди відчуваємо його рух – вітер. Головною причиною виникнення вітру є різниця в атмосферному тиску над ділянками земної поверхні. Варто лише тиску де-небудь зменшитися або збільшитися, як повітря попрямує від місця більшого тиску в бік меншого. А рівновага тиску порушується неоднаковим нагріванням різних ділянок земної поверхні, від яких по-різному нагрівається і повітря. Отже, різниця в атмосферному тиску діє як сила, що викликає горизонтальний рух повітря з області високого тиску до області низького тиску. Так народжується вітер – визначення напрямку і швидкості вітру. Напрямок вітру визначає за тією стороною горизонту, звідки він дме. Якщо, наприклад, вітер дме із заходу, його називають західним. Це означає, що повітря переміщується із заходу на схід. Швидкість вітру залежить від атмосферного тиску. Чим більша різниця в тиску між ділянками земної поверхні, тим сильніший вітер. Вона вимірюється в метрах за секунду. Біля земної поверхні вітри найчастіше дмуть зі швидкістю 4-8 метрів за секунду. За багатьма ознаками було розроблено 12-бальна шкала. Вона дозволяє визначити силу вітру у балах, а потім і його швидкість. Якщо вітру немає, тобто його сили і швидкість рівні нулю, то це штиль. Вітер силою в 1 бал, що ледь колише листя дерев, називають тихим. Далі за шкалою 4 бали помірний вітер, 6 балів сильний вітер, 9 балів шторм, 12 балів ураган, понад 25 метрів за секунду. На метеостанціях силу і напрямок вітру визначають за допомогою флюгера, а швидкість – анемометра. Найсильніші вітри біля земної поверхні дмуть в Антарктиді – 87 метрів за секунду. Окремі пориви сягали 90. Найбільша швидкість вітру в Україні зафіксована в Криму, на горі Айпетрі – 50 метрів за секунду. Змінні та постійні вітри. Змінні вітри міняють свій напрямок. Такими є вже відомі вам бризи. Вони змінюють свій напрямок двічі на добу. Бризи виникають не тільки на узбережжях морів, а й на берегах великих озер і річок. Проте вони охоплюють лише вузьку смужку узбережжя, проникаючи в глиб суходолу або моря на декілька кілометрів. Мусони утворюються так само, як і бризи, але вони змінюють свій напрямок двічі на рік за сезонами. Мусони проникають на суходілий океан на сотні і тисячі кілометрів. Вони особливо поширені на південно-східному узбережжі Євразії. На відміну від змінних, постійні вітри дмуть в одному напрямку протягом року. Їх утворення пов'язане з поясами високого і низького тиску на Землі. Пасати. Вітри, що протягом усього року дмуть від поясів високого тиску 30-х тропічних широт кожної півкулі до поясу низького тиску на екваторі. Під впливом обертання Землі навколо осі вони спрямовані не прямо до екватора, а відхиляються і дмуть з північного сходу – північні півкулі і з південного сходу – південні. Пасати, що відрізняються рівномірною швидкістю і дивовижною постійністю, були улюбленими вітрами мореплавців. Від тропічних поясів високого тиску вітри дмуть не тільки до екватора, а й у протилежний бік – до 60-х широт з низьким тиском. Під впливом відхиляючої сили обертання Землі з віддаленням від тропічних широт вони поступово відхиляються на схід. Так виникає переміщення повітря із заходу на схід, і ці вітри в помірних широтах стають західними.